Протягом року вивчали основи підприємництва і в результаті відкрили міні-друкарню, де надають послуги з кольорового друку документів для вчителів та школярів. Учні 11 класу Мукачівської школи номер 7 самостійно реалізували бізнес-проєкт. У нас на початку року був вибір, який нам обрати предмет, і наш клас єдиноголосно обрав соціальне шкільне підприємництво, де в нас вчитель наш нам розказував про підприємництво, як воно взагалі влаштовано і що там потрібно зробити. І в нас було як за мету створити та зробити свій власний якийсь бізнес. Одна з ідей школярів була відкрити в школі казино. Однак, коли діти зрозуміли, що цю ідею їм реалізувати не вдасться, то просто від неї відмовилися. Потім з'явилася ідея про принт-хаб. Сергій Вожов супроводжував учнів від ідеї та до її успішного втілення. Особливість цього курсу полягає в тому, що там все робиться на практиці. Тобто це не історія про те, коли я приходжу, проводжу їм уроки про підприємництво, а потім ставлю оцінки і йду геть. Це історія про те, що ми маємо придумати підприємницький проєкт, реалізувати його і навіть встигнути заробити гроші. Єдине, що ми не можемо робити, ми не можемо ці гроші між собою поділити. Тому це соціальне шкільне підприємництво, тобто ми можемо ці гроші використати на якусь соціальну мету. Ми маємо їх заробити, а потім на якусь соціальну мету використати ці гроші і таким чином зробити свій соціальний внесок. Протягом року активної роботи школярі запустили принт-хаб, закупили принтер, папір та фарбу. Соціальне підприємництво ще й принесло прибуток. 700 гривень учні спрямували на закупівлю матеріалів для плетіння маскувальних сіток. Адміністрація школи ідею учнів підтримала. Всі ризики, які мали бути, щоб розвивався або не розвивався цей бізнес, вони ніби все прорахували, вони свій проект презентували, тобто була відповідна презентація і почалося пошук грошей для того, щоб для первинного капіталу, для того, щоб закупити цей принтер. Ну, гроші нам надали спонсори і відповідно принтер закупився, принтер встановився, реклама розповсюджувалася. Учні зізнаються, реалізувати проєкт було не так і легко, хоч вони і прорахували всі можливі ризики. Однак школярі радіють, що зуміли довести до кінця бізнес-проєкт, яким надалі зможуть користуватися здобувачі освіти. За кошти благодійників ми закупили саме цей принтер, який ми зараз є в класі, яким ми користуємось і надалі. Ми його почали вже самореалізацію із другого семестру, так як ми трохи з цим затягнули. Але вже у січні ми отримали гроші від німецьких благодійників, які нам надали гроші. Ми заказали саме обладнання, купили та почали з ним працювати. Проєкт завершився публічною презентацією. Надалі справу випускників продовжуватимуть майбутні десятикласники, яким школярі з радістю передали проєкт.